мандри. Вілла Равських. У 1896 році на вулиці Потоцького, тепер генерала Чупринки 61, виросла кам'яниця, яку для себе та своєї родини звів Вінсент Равський, архітектор і скульптор, що належав до архітектурної династії Равських. Перед власним будинком Равський спроектував огороджений кам'яним парканом садок. Та у 1960-х роках, коли розширювали хідники, усі садочки вулиці були ліквідовані. Після баталій Першої світової війни власником кам'яниці стало згромадження служебниць непорочної Діви Марії, найчисленніше чернече жіноче згромадження Української греко-католицької церкви, яке було засноване ще у 1892 році. На чолі з сестрою Йосафатою Гордашевською кам'яницю реконструювали та добудували ліве крило. Після Другої світової війни згромадження служебниць припинило існування, і служебниць непорочної Діви Марії виселили. У будинку від 1945 року розташували медичний заклад, який періодично перепрофільовувався, і сьогодні у старій кам'яниці залишилася 5-та дитяча консультація. Вінсенту Равському Львів завдячує архітектурними перлинами, кам'яницею колишнього управління залізниці на вулиці Січових Стрільців 3, домом політехнічного товариства на нинішній вулиці Дудаєва 9, колишньою друкарнею на вулиці Ліста 4, кам'яницею на Матейка 8 та багатьма іншими, дякуючи яким Львів є собою.